Это Витя Захар Беркут. Традиційно було багато людей в такий час. Все вже працювало. Потічок внизу. Я тут витяг Захар Беркут. Добрий день. О, туди аж на гору можна виїхати, бачите де? Собачка. Ти молода, що ти прийшла на зйомочку? Добрий день. Там теж потічок тече, видно, бачите. І от коли сісти, то їдеш і це все бачиш.
коли піднімаєшся нагору. А трошки далі сам готель за Харберг. Я таки думаю, ми піднімемося. На цьому витязі. Ото найтап Захар Беркут. Теж дається житло. Бачите, можна жити біля самого витяга, кому цікаво. Хто полюбляє, так можна жити біля самого витяга. Захар Беркут. Цей котеж продається.